Der großer König, das schwedischen Königsreich, sende mich, seinen treuen Diener, zu ihnen, Zar и великий князь Иван Васильевич Усаруса. Интурист хорошо говорит. Ух ты, ты цветным стал. Прикинь. Ты русский язык, наверное, выучил. Ну-ка, удиви меня, родной. Да я его и так знал. Да как ты знал? Ты со мной же на украинском беседовал. Ні, я з тобою починав українською, потім ти сказав, що ти бідний єврей з Узбекистану, і ти не знаєш українську, перейди на російську, я й перейшов. Я взагалі не зрозумів, що ти сказав. Взагалі-то я з Таджикистану, а не з Узбекистану. Пробач, якщо тебе образив з Таджикистану, окей. Ну, ви для сказав, вас це одно і те ж, яка різниця. О чем я сьогодні? Просто не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ти з Середньої Азії, а конкретно звідки не пам'ятаю. О чому сьогодні ти віщаєш? Я не вещаю, я якщо спілкуюсь, то про історію. У вас же сьогодні дата трагічна. Ну, дата початку повномасштабного вторгнення, да. Ну, друга как? Річниця. І як? Що і як? Я не зрозумів. Ну, як її відмічають, або що? Як вона взагалі? Ну, її не відмічають. Как її не святкують. Ні, ну... Ну, про... Просто нагадали людям, як почалась війна повномасштабна і все. А, понятно. Ну от Майдан же ви празднуєте когда-то там? Когда у вас Майдан начался? Не порівнюйте. Це зовсім різні події, і вони ніяк не пов'язані. Ну подожди, і там люди гибли, і зараз люди гибнуть, или это разное? Коли почався Майдан, люди не гинули, а люди просто вийшли і їх побила поліція. А це була наша внутрішня українська... Як думаєш, неправильно побила? Звичайно, ні. Почому ні? Ми ж не в Росії. Ну, у нас люди мають право вийти собі, стояти. Хоч це вдень, хоч це вночі. Тоді не було ніяких обмежень. Ну, ти бачив, як во Франції били от ці жовті жилети? Как в Соединенных Штатах разгоняли вот этих Occupy Wall Street. Почему у вас нельзя так же? У нас різні країни, різна культура, в тому числі культура мається на увазі виходів на мітинги, на майдани і так далі. Тому порівнювати не треба. Ну как не треба? Ви же стремитесь в Європу, ви стремитесь бути як європейці і як Соединенные Штаты. Почему не треба? Навіть в Європі поляки, німці, французи і так далі, вони відрізняються. Правильно? А ви хочете як? Отдельним своїм анклавом бути в Європі, що ли? Не як всі? Ти можеш сказати, що поляки і французи однаково ставляться до своїх мітингувальників? Скажи, коли останній раз в Польщі поліція била людей, які виходили на вулицю? Я взагалі на Польщу внимання не обращаю. У них, по-моєму, взагалі не часто виходять. Ну, тому що ти не знаєш, тому що ти абсолютний нуль, ти заточений на Україну, на тролінг українців. Ну, от зараз, смотри, наприклад, уже второй раз поляки бастують на границі, а таке відчуття, власть на це забила большой болт. А ви, наприклад, мечтаєте, щоб їх побили, але їх не б'ють. Не треба мені приписувати, чого я не говорив. Бабичев, чому ти таке робиш? Ні, ну не ти сам мечтаєш, я говорю, ваше руководство, наверное, мечтає, щоб їх побили і розогнали. О, бачиш, навірно, от звідки оце взялося взагалі, що ти вирішив, що їх, що вони мечтають? От звідки це взяв? Ну, тому що воно оказує таку от нехороше дійство на економіку України. Ну, але ж, негарний вплив чи недобрий вплив на Україну, це зрозуміло. Але ти сказав твоїми словами, да, бо це було, вони мріють про те, щоб їх побили. Конечно. Це ти свій внутрішній світ так проявляєш? Ні, це ваша така привичка. Поки вам даєш, браття і друзі, як тільки раз відкажеш, потім ви ненавидіти починаєте. Що ти давав? Скажи, що ти українцям давав? Як що? Мої налоги вам йдуть, що не знаєш, що ли?
И далі. Що значить і? Спасибо скажеш? Да, я дякую, що американці і конкретно в особі Бабичева відправляють нам допомогу, щоб ми вбивали ворогів України. Щоб кожен російський окупант, який прийде на українську територію, загинув, в тому числі від кулю, яку спонсорує Бабичев і його глядачі на його каналі. А ти знаєш, чому я проти вот того, щоб вам поставляли вот это оружие і все остальное? Ти хочеш, щоб Росія перемогла? Я хочу, чтобы вы не погибали, я хочу, чтобы вы жили. А чем больше вы, оказываете вот такое вот сопротивление, тем хуже получается. Якби ти хотів, щоб ми жили, Бабичев, то ти б не ставив би собі український VPN, ти б поставив би російський VPN і пішов би ти на російську аудиторію розказувати росіянам, що їм треба протестувати проти війни в Україні. Ні, чому вони не зробив? Протестувати? Ні, я вам... Тому що ти би їх призивав би для того, щоб вони не вбивали українців. Але ти, росіян, типу, їх немає, ти їх похоронив чи що? Чи ти зразу вирішив, що росіяни – це дебіли, до яких не можна достукатись, і ти вирішив достукатись до українців? Ні, ні в коєм разі. Я з росіянами теж розмовляю, просто, розумієш? Я не бачив. Питання, коли? Коли я можу побачити тебе, як ти говориш з росіянами, якщо ти говориш тільки з українцями? І ти кажеш українцям «здавайтесь», а росіянам ти слова не сказав. Питання, чому? Где я тебе говорил сдавайся? Я никогда не говорил сдавайся. Попередня наша зустріч, там перша наша зустріч, ти сказав, да, давай, ми ставимо ультиматум, давайте сдавайтесь і тому подібне. Ні, я сказав садитесь договаривайтесь, не сказав сдаваться. Що значить сдаватися? Здавайтесь з ультиматумом. Це було як ультиматум, ультимативна форма. Це ну а як? Чим далі йде, тим хуже буде. А як ти думаєш? В будь-якому разі, Бабичев, ти жодного разу росіянам не сказав, що вони повинні вийти на вулицю і сказати своїй владі, щоб вона припинила війну. Ні, з вами нельзя. Ні. Ти думаєш, ви от своєю глупостю ви не осознаєте, що з Росією воюєте не ви. Подожди, дай я тебе закончу, я тебе скажу. З Росією воює колективний Запад, включає моє государство. С Россией не вы воюете. Да, вашими руками воюют, но воюет коллективный Запад. Сказать сейчас россиянам, выходите и бастуйте против войны, это значит развалите свою страну, которую разнесут на запчасти. Вы не против, чтобы вашу страну разносили на запчасти, но это ваш выбор. А им, наверное, Бабичев, они против этого. То есть империю нельзя развалить снаружи, ее надо разваливать снутри. Вот то, что стремятся сделать западные страны. Я не враг ни России, ни Украине. Я хочу, чтобы и вы существовали, и они существовали. Причем вы существовали мирно. У вас был мир, вы ездили друг к другу в гости, вы снова вспомнили, что у вас родственники есть. Я вот этого хочу. Бабичев, дивись, у тебя был вариант выйти, рассказать американцам, что американцы не должны воевать с Россией. Угу. Ты не вышел. Американцы не воюют с Россией. Простой американец. Простой американець платить бабки, простой американець вибирає владу, простой американець вибирає президента, вибирає сенаторів, вибирає конгресменів, простий американець, і він воює. Да, ти ж сам сказав, що ви платите за війну з Росією. Так от вийди, скажи американцям, ні, ти американцям не говориш. Окей, піди, скажи росіянам, Як ти себе видиш, я от вийду і скажу. Это призыв. Подожди. Ютуб-канальчик. Так. Ютуб-канальчик, чат-рулеточка, и звертайся до американцев. Как я должен обратиться? Сказать, перестаньте платить налоги? Я так должен сказать. Знайди вариант. Так скажу, ты понимаешь, что я сяду лет на 300? Так, ну, твои проблемы. У меня проблем нет, поэтому я не хочу проблемы себе. Зачем? Ради вас мне проблемы? Вы сами себе создаете проблемы, потом пытаетесь мужественно их преодолеть, при этом втягивая в это весь мир. А это мои проблемы, не родной, так не будет. Бабичев, ты запутався. Ты начинаешь говорить, что Украина тут ни до чего, это Захід и Америка воюют с Россией, а потом виявляється, что Украина втягнула Америку в войну с Россией. Вы весь мир втянули в эту войну. Вы пытаетесь даже не просто втянуть, вы хотите, чтобы активные боевые действия во всем мире были. Ваше недалекое руководство пытается втянуть весь мир. Хочешь, я тебе доказательства приведу? Хочешь, я тебе доказательства приведу этого?
Після того, як ти поясниш, чому росіяни так. З усіх своїх телевізорів. Давай по-русски говори, щоб легче було. Ядерною зброєю. Давай по-русски говори, щоб легче було. Бабичев, ти хочеш довести щось українцям? Давай говори, розумій українську мову. Говорити не треба, розумію. Так ти ж розумієш, мені то пофігу, я тебе розумію, але мої підписники, багато, можуть тебе не розуміти, у мене підписники во всьому світі. Питання, скільки в тебе підписників з яких країн тебе підписники? Ну от три топові країни, з яких тебе більше всього підписників. Номер один – це Росія. Номер два – догадайся. Я не знаю. Україна. Угу. Номер три – Білорусь. Номер чотири – Германія. Все, тепер дивись. Да. Номер один – Росія. Питання, чи мене українці хвилює те, що твої підписники там думають? Або як варіант, ми один народ, тому вони мене розуміють. Номер два, українці мене зрозуміють. Номер три, білоруси теж мене зрозуміють. Ти знаєш, для чого взагалі нужна річ чоловіка? Для чого язик создан взагалі? Для чого? Смисл? Одна із задач – це комунікація. Але правильно. Комунікація, донесение інформації, щоб тебе хорошо поняли. Якщо ти говориш на языке, который многие могут не понять, вся твоя болтовня – это сотрясание воздуха. Я тебя понимаю, но я не могу донести то, что ты хочешь сказать моей публике, которых 260 с лишним тысяч. Ты хочешь чего-то донести? Говори на языке, хорошо. Который они могут понять. Хорошо. Ванька, русский и фан, ставайся, тебе не нужно умирать на земле украинцев, это не твоя война, русский и фан, ставайся. Это был типа немецкий акцент, ты ущербный, он попытался фашиста сымитировать, вы серьезно? Ребята, вы слышали в конце? Он сымитировал... Ты одну вещь не понимаешь. Вот это вот русский и фан, сдавайся. Ты знаешь, чем закончилось? Парадом в Берлине. Ребят, я надеюсь, кто-то это понял, потому что вот, ну я понял, я понимаю. Не только потому, что пожидил украинец. Я просто вот, я считаю, что это просто вот, ну вот, это не французский язык, где я даже счет не знаю. Это вот этот язык я понимаю на 80-90%, ребят. Ай, блин, это просто клоун. Это одессит сидит и из себя выдавливает украинский язык. Выдавливает просто. Бедный теряется, но выдавливает. Такой кадр, блин. Вот была возможность, донеси это всем. Донеси, пожалуйста. Тебя будут смотреть около 200 тысяч человек. Нет, сидит на дурака включился. Вот моя мова. Всем добра. Послушайте, товарищ. Товарищ, можно вас минуточку? Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно. Да понять его, надежный царь, не мудрено. Они кемскую волость требуют. Воевали, говорят, так подай ее сюда. Что-что? Кемскую волость? О, я. Кемская волость. О, я.